Спецрейсом в Охматдит поранену в Сартані дівчинку привезли в Київ вертольотом прикордонників. Булати, гради, піони та інше корисне. В зону АТО поїде 170 одиниць нової та відремонтованої військової техніки. Випадкові захисники. Американські солдати допомогли знешкодити терориста у французькому потязі. Друге серпня, субота, перший під два інформаційний підсумок дня. Добрий вечір. Поранену в Сартані дівчинку привезли у Київ. Її доставили вертольотом Держприкордонслужби. Це спеціальна машина з реанімацією, яку українським прикордонникам передала німецька поліція. Десятирічну Наталю доправили в столицю разом із батьком. Зараз вони в Охматдиті, потім дитину візьмуть на лікування словацькі медики. Нагадаю, дівчинці відірвало ступню під час обстрілу. 16 серпня терористи накрили Сартану, що біля Маріуполя, снарядами з градів. Загинуло двоє мирних жителів, зокрема і Наталина мама. Вона з донькою тікала від обстрілу на сусідню вулицю. Без загиблих бійців, але поранених восьмеро. Так закінчилася доба в зоні АТО. У прес-центрі операції кажуть про напруження на Приморському напрямку. Там ворог використовує ствольну артилерію та важкі міномети. Під вогнем знову опинилися житлові квартали Прохорівки. Снаряди долітають і до селищ біля Донецького аеропорту. Це Красногорівка і Мар'їнка. На ділянці фронту від Станиці Луганської до Трьохізбинки – затища. А от на заході області, це вже Артемівський напрямок, під обстрілами села на Бахмутці. Зокрема, град «Партизан» накрив Золоте. Туди ворог засилає і диверсантів, щоб прорвати лінію оборони. Ворожий обстріл з гранатометів розпочався о півдні та тривав до пізнього вечора. Тоді ж диверсійно-розвідувальна група противника здійснила спробу прорвати лінію оборони в цьому районі. Після бойового зіткнення ворог змушений був відступити. Продовж доби поблизу Золотого ворог застосовував міномети, артилерію калібром 122 мм, а також переносні реактивні установки «Партизан». З полону бойовиків звільнили ще одного волонтера. Це чоловік із Сумщини, який пробув в застінках терористів ДНР багато місяців. Про таке написав на своїй сторінці в Фейсбуці радник заступника міністра оборони України з питань обміну полоненими Василь Будик. Днями з полону бойовиків вийшли ще четверо українських волонтерів. Звільнити бранців допомогли працівники ООН. Призов не скасують, а контрактників набиратимуть більше. Переважно їх відправлятимуть у зону АТО. Про це Петро Порошенко розповів на Харківщині. Там президент передав військовикам нову і оновлену техніку. З місця огляду танки та БМП вирушили на полігон на випробування. Військовий аеродром у Чугуєві. Бойову техніку війську тут передають не вперше. Взимку це робили показово, насамперед, щоб підвищити бойовий дух армійців. Нині це своєрідний звіт про роботу оборонних підприємств. Здесь не было танков Т-80. Танки Т-80 – это по задаче Министерства обороны. Они вводятся впервые, да, наверное, в строй из предприятий «Укроборонпрома». Они выходят, давно достаточно не выходили. Вот. И системы, наверное, «Град», так скажем, не вычерпанный перлик этой техники. То есть здесь представлены образцы этой техники, а, так скажем, сама непосредственно производственная программа, яка сформульована Міністерством оборони, вона значительно шире. Заступник командира артилерійського дивізіону Валерій Білоус приймає оновлені «Гради». Модернізацію цього виду озброєнь налагодили в Харківській області. Машини буквально робляться з нуля. Тут старе тільки рама і кабіна, все остальне нове. Так що можна сказати, що це повністю нові машини. Їздили ми на них дуже багато. Вони пройшли своїм ходом із Шепетівки в Київ, з Києва сюди. Нарікань на техніку немає. Президент вручає сертифікати на техніку і державні відзнаки бійцям та офіцерам. І несподівано сам отримує дарунок. Український прапор, який був на передовій з вояками 81-ї аеромобільної бригади.
Після огляду техніка рушає на сусідній полігон. Там – бойові стрільби. З початку року оборонні підприємства передали війську понад 1000 машин. Ще 500 армійці отримали з-за кордону. Збройні сили модернізуються на очах, констатує президент. Обіцяє, контрактників у військах побільшає. Утім, і від призову не відмовлятимуться. Більше 105 тисяч військовослужбовців, які зараз перебувають в Збройних силах України, знаходяться на контракті. Це трохи менше 50%. Але половина має бути сформована за рахунок мобілізації. І це не лише тому, що нам зараз потрібні військовослужбовці. Нам потрібно створення потужного резерву першої черги. Військова загроза зі Сходу існуватиме ще довго, прогнозує президент. І додає, наразі потреби в сьомій хвилі мобілізації немає. Але вона може виникнути у будь-який момент. Людмила Співак, Микола Піддубний. Новини на Першому. А у столиці на Хрещатику репетиція маршу до Дня Незалежності. Тренуються піші колони парадних розрахунків. Як крокують, бачить Григорій Пирлік. Він на зв'язку зі студією. Гришо, розповідай. Олександре, репетиція маршу Незалежності триває зараз. Щойно тут відбулося чергове проходження колон. Я нагадаю кілька цифр. У марші Незалежності братимуть участь 2300 курсантів та військових. І це останнє проходження колон перед маршем, який відбудеться 24 серпня. Як сьогодні нагадав президент України Петро Порошенко, у марші 70% військових, що беруть в ньому участь, мали досвід служби в АТО. І ось пропоную подивитися фрагмент репетиції. За сценарієм марш розпочнеться з урочистого підняття прапору. Далі міністр оборони Степан Полторак об'їде підрозділи, що беруть участь у марші. Тут є курсанти Академії Нацгвардії, бійці сухопутних військ, бійці батальйону «Айдар». Далі, після надання слова президентові, передбачена хвилина мовчання, під час якої лунатиме реквієм Плиникача. За репетицією спостерігають тут сотні глядачів, і ось ми можемо послухати їхні враження. Ці люди вже усвідомлюють, за що вони воюють, за що вони захищають. У них зовсім інший вираз обличчя. Очі, зовсім інші очі. Репетиція триватиме до пізнього вечора, і, власне, завтра військові відпочиватимуть. І за маршем ми зможемо спостерігати з вами 24 серпня. Григорій Пирлік, Хрещатика. Там зараз репетиція маршу до Дня Незалежності. І в Україні згадують правоохоронців, які загинули під час служби. З Донбасу, зокрема, від початку АТО не повернулися 284 міліціонери. Статистика враховувала і військовослужбовців Національної гвардії, пояснив заступник міністра внутрішніх справ Сергій Яровий. Пам'ятні заходи провели по всій країні. У столиці поклали квіти до пам'ятника загиблим. Авіакатастрофа, мігрантські сутички і дитяче Євробачення у другій половині випуску. Йдемо далі. У Миколаєві підірвали офіс волонтерів, але ті кажуть, вибухів не бояться. Ми знаємо, де ми працюємо і для чого ми працюємо. Пусть нас бояться другі. Ми не збираємося нікого боятися. Гетьман переїхав. Бронзовий сагайдачний з Севастополя від сьогодні стоятиме у Харкові. Плили всією Україною. У Києві зробили рекордну маскувальну сітку. Мама казала, що треба зігзагами краще не в'язати, краще в'язати такими лініями, змійкою. Сім людей загинули, 15 отримали поранення під час авіашоу у Великій Британії. Там винищувач-бомбардувальник «Хантер» упав на автотрасу. На повітряному фестивалі у графстві Чешир було багато гостей. Очевидці кажуть, пілот виконував мертву петлю і не вийшов з піке. Літак упав на шосе А-27. Крім льотчика, загинули люди, які були у машинах. Японія висловила офіційний протест через візит прем'єра Російської Федерації Дмитра Медведєва на Курили. У заяві йдеться, що такий крок ображає почуття японського народу. Про інші важливі події у світі – далі в огляді.
Представники двох Корей зустрілися в переговорному пункті Пханмуджомі. Мета – врегулювати кризу, яка виникла через антикомуністичну пропаганду. Пхеньян звинуватив Сеул у трансляціях у прикордонній зоні і погрожував застосувати силу, якщо гучномовці не вимкнуть. У четвер на кордоні війська КНДР випустили снаряд по території Південної Кореї. Звідти дали залп у відповідь. Крім того, Пхеньян роздратували спільні американсько-південно-корейські навчання, які стартували в понеділок. Лідер КНДР Кім Чен Ын попередив, якщо їх і далі провокуватимуть, північні корейці застосують невідому дотепер зброю. У Німеччині поліція розігнала демонстрацію ультраправих, котрі виступали проти мігрантів. У місті Хайденау радикали хотіли завадити відкрити центр допомоги біженцям. Близько сотні мітингарів заблокували дорогу і закидали правоохоронців камінням, пляшками і петардами. У відповідь поліція застосувала сльозогінний газ. Уже за кілька годин після демонстрації перші 250 біженців прибули в новий центр. У Франції пасажири самі знешкодили зловмисника, який відкрив стрілянину в потязі. Інцидент стався біля міста Аррас. Нападник цілив з автомата Калашникова, і у нього був ніж. У бій вступили американські армійці, які їхали у відпустку. Вони скрутили чоловіка, щойно той почав стріляти. Після інциденту один з американців потрапив у лікарню. Поранення отримав і пасажир-француз. Міністр внутрішніх справ Франції Бернард Казаньо вже заявив, що нападник – член радикального ісламістського угруповання. Сергій Куляс, новини на Першому. Тисячі мігрантів із боєм прорвалися в Македонію. Вони штурмували кордони з сусідньої Греції. Спершу поліція дозволила невеликій групі з дітьми перетнути кордон. Зчинилася тиснява, і цим скористався натовп. Поліція і спецпризначенці застосували сльозогінні гази, світлошумові гранати. Утім, юрбу не спинили. Тепер порядок на кордоні відновлюють військовики. Через шалений наплив мігрантів і біженців Македонія оголосила надзвичайний стан. Офіційний Скоп'є каже, з середини червня на територію країни проникли понад 40 тисяч біженців. Волонтерський офіс підірвали в Миколаєві. Сталося це близько третьої ночі. Слідчі кажуть, саморобний пристрій поклали на підвіконня з боку вулиці. Вибуховою хвилею повибивало шибки. Ніхто не постраждав. Міліція розшукує зловмисників, а волонтери кажуть, працюватимуть і далі. Зараз, за даним фактом, розпочате кримінальне провадження за частиною 4 статті 296 Карного кодексу України – це хуліганство. В подальшому дана подія може бути перекваліфікована на статтю 258 Карного кодексу України – терористичний акт. Ми працюємо в тому ж самому режимі, як ми працювали. Ми допомагаємо армії, ми допомагаємо переселенцям, ми допомагаємо всім тим, хто до нас звертається. Ми знаємо, де ми працюємо і для чого ми працюємо. Пусть нас бояться другі. Ми не збираємося нікого боятися. У Харкові відкрили пам'ятник гетьману Сагайдачному. Його привезли з Криму. У 2008-му монумент встановили в Севастополі. А після анексії півострова окупаційна влада демонтувала скульптуру і збиралася утилізувати. Харківський мер написав самопроголошеному керівнику Севастополя листа з пропозицією забрати пам'ятник і отримав згоду. У Харків Сагайдачного перевезли навесні минулого року. Тепер гетьман стоїть там на розі Червоношкільної набережної і Московського проспекта. Именно во времена гетьмана Сагайдачного началось строительство города Харькова. Начали осваивать земли Слобожанщина казаки его войска. И с этих времен зародился город Харьков. Палац зі статуями, майданчиком для барбекю, басейнами і яхтовим причалом залишився без власного пляжу. В Одесі знесли огорожу навколо будинку ще одного олігарха. У район дачі Ковалевського з ревізією приїхав керівник області Михаїл Саакашвілі. Разом з активістами зніс паркан, за яким ховався маєток колишнього міністра екології Миколи Злочевського. Від безпілотників, за допомогою яких останнім часом місцеві активісти оглядають узбережжя, господар накрив басейни маскуванням. Щоправда, доглядачі вілли запевняли, це не приватна садиба, а лабораторія. Раніше одеський очільник штурмував бульдозером огорожу навколо маєтку бізнесмена Василя Хмельницького. У відповідь той звинуватив Саакашвілі у популізмі та замаху на приватну власність. І через три дні поставив новий паркан. 3,5 тисячі квадратних метрів за 6 годин. Таку маскувальну сітку сплели волонтери у Києві. Показали її на Михайлівській площі. А представники Книги рекордів України назвали це рекордом із плетіння. Мама казала, що треба зігзагами краще нав'язати, краще в'язати такими лініями, змійкою.
Восьмирічна Дарина Одинцова показує, як плести маскувальну сітку. Розповідає, з мамою вони постійно допомагають бійцям на сході України. Разом із сіткою часто відправляють у зону АТО й обереги. Я ще плету з мамою ляльки завжди, мотанки. Мама дівчинки каже, на сітку годиться будь-яка тканина, але вона має бути певного кольору. З матеріалом готові допомагати люди, проте не всі знають, куди звертатися, розповідає жінка. Коли деякі люди дізнаються, а що є такі, ми кажемо так. І їх дуже багато по всьому Києву, але люди не знають і, наприклад, не несуть речі, не несуть білизни, яку ми потім фарбуємо, з якою ми плетемо. Тобто треба показати людям, що ми є. Встановлювати рекорд на Михайлівській площі приїхали волонтери з Києва, Фастова, Кам'янця-Подільського і навіть з Миколаєва. Кожен клаптик сітки плетуть по-різному. Наталія з колегами пропонують свою техніку. Ті ж самі стрічки, або камуфляжні, або пофарбована тканина, розрізається на такі стрічки, просто кончики надрізаються. Ну, це більш трудоємка, але ефект, він того вартий. Така вона виходить, така, бачите, така приємненька, волохатенька. Долучилася до плетіння й Галина. Жінка приїхала з Краматорська на дончине весілля і дізналася про акцію. Каже, допомагає українським бійцям у рідному місті. Нас освободили 5 іюля. У нас це красний день календаря. Вот. І з сентября місяця отак от постепенно і ми робимо сіті, плетемо, робимо кікімори для снайперів, для розвідчиків, готуємо кушати на передову ребятам. Ребята приїжджають до нас. 6 годин спливло, і сітку викладають на Михайлівській площі. Експерт Національного реєстру рекордів міряє її площу. 70 на 50. 3500. Все, рекорд є. Завтра сітку розділять і направлять у зону АТО. Вже за кілька днів її отримають бійці 81-ї аеромобільної бригади. Марина Ансіфорова, Олександр Самойлов. Новини на Першому. На дитяче Євробачення в Болгарію поїде Ганна Трінчер. Переможницю обрали з-поміж 14 фіналістів національного відбору. І оголосили в ефірі Першого, буквально перед випуском новин. Як змагалися конкурсанти, бачила Наталія Балюк. Вона вже готова розповісти подробиці. Наталія, власне, тобі слово. Так, Олександре, саме десь близько 9-ї завершився національний відбір українського фіналіста, який буде представляти Україну на пісенному міжнародному конкурсі «Євробачення-2015», що пройде, нагадаю, у Софії 21 листопада. Загалом тут було дуже емоційно, дуже феєричне таке видовище, але наша знімальна група була постійно біля кают-компанії, і ми бачили, що, власне, самі учасники, вони не хвилювалися, були досить розслаблені, дружелюбні, ну і взагалі такі приємні до спілкування. Але повернемося зараз до фіналістки. Зараз вона біля мене стоїть, у мене є можливість задати їй декілька запитань. Отже, це переможеця цього конкурсу Аня Трінчер. Саме вона буде представляти Україну на пісенному міжнародному конкурсі. Анічка, розкажи, будь ласка, як довго ти йшла до цієї перемоги і чому саме таку пісню вибрала? Я зараз стою і я не вірю во все, що відбувається. Просто для мене це победа над самим собой. Я готовилась к этому конкурсу 4 года. Я была в прошлом году участвовала, но не вышла. И в этом году про песню насчет хотела сказать. Я очень не хотела ее петь, мне она не нравилась до ужаса. Я плакала над ней, билась, чтобы какие-то хотя бы модуляции, вокализы сделали. Вот. Ну, вот как-то вот сначала мне показалось, что оно не мое. А вот когда начала прислушиваться к ней, я почувствовала, что что-то в ней есть, то, что подходит мне, и то, что написано специально для меня. Поэтому я хочу сказать спасибо моему автору этой песни, моей маме, конечно же, моему педагогу по вокалу, хореографу и всем тем, которые сегодня пришли меня поддержать. Я очень люблю. А что ты будешь спевать в Софии? Какую песню ты будешь спевать в Софии, скажи, пожалуйста? Вот эту, авторскую. Ты будешь песню спевать, так? Кто тебя поддерживал? Мама, в первую очередь, педагог по вокалу и друзья, которые за вашей спиной пришли меня поддержать плакатами. Власне, тут у нас є і мама. Маму запитаємо. Скажіть, будь ласка, чи хвилювалися ви? Ой, очень хвилювалися. Скільки часу пішло на підготовку? Скільки дитина готувалася до цього конкурсу? Ну, вона умничка. Вона, у неї була ціль, і вона к ній йшла через багато конкурси. Воспитувала в собі і волю, і силу, і впевненість. І я щаслива, я рада, що вона добилась своєї мечти. Підтримували Аню також її тренер та режисер-постановщик. Будь ласка, скажіть,
Почему саме такую песню выбрали? Ну, вы знаете, очень долго шел разговор на тему песни. И, как Аня уже говорила, были всякие эмоции, возникали при ее прослушивании. Но я должна заметить, что именно она вносила коррективы в большинстве случаев в эту песню. И она сделала из нее то, что она хотела в ней слышать. И вложила в нее всю душу, и прочувствовала ее. И как мы смогли это наблюдать на сцене, это было очень-очень-очень достойно. Чи буде в Софії якась нова постановка цієї пісні? Чи будуть якісь нові задіяні інсталяції? Ну да, уже мысли пошли по этому поводу, но пока что-то рассказывать, это ж только вот пару минут как случилось, чудо. Вот. Но идеи, конечно же, есть, и это будет более глобально, более обширно. Сама песня, тоже хочу сказать огромное спасибо автору, потому что песня глобальная. А кто автор? Ань, кто автор? Лисица и Алена. Лисица, да. Аплодисменты Вадиму Лисице. Песня очень глобальная. И она как раз-таки, вот как я ее прочитал, «Устами природы». Вот, говорит, сама природа с нами говорит. И, ну, конечно, исполнение Ани, и все сложилось. Дякую. Нагадаю, переможцею української, переможцею пісенного конкурсу, відбору на пісенний міжнародний конкурс стала Аня Трінчер. Саме вона поїде до Софії, саме вона там буде представляти Україну. Тож будемо вболівати за неї. Олександре? Наталія Балюк про фіналістку національного відбору на дитяче Євробачення. Нею буквально кілька хвилин тому стала Аня Трінчер. Ну і, власне, на сьогодні все. Заходьте до нас на сайт, пишіть на електронну скриньку, якщо знаєте щось важливе. Чекаю на вас завтра, 21-й. До зустрічі.